Фестиваль «Срібний тато» вже традиційно в травні збирає всіх гостей та жителів краю для того, щоб познайомитися з середньовічною культурою, розвагами кухні та, звичайно, лицарями, романтиками 21-го століття. Розпочали фестиваль традиційно з представлення учасників. Клубів історичної реконструкції цьогоріч прибуло чимало. Айнабера, Путивль, Чорна Галич, Союз ДЗХ, Орден Святого Миколая та інші. Перша нагода – показати свої костюми, обладунки, зброю, хоругви. Перший на фестивалі був представлений його символ – срібний кінь, щоправда, без крил. Минулого року вперше на фестивалі запровадили кінні виступи. І це дуже актуально для цього заходу. Адже срібний тато ж – це міфічний крилатий кінь. Тому для організаторів їхня присутність стала ключовою. І це не єдина родзинка цього фесту. У нас є наша сердечна таверна, сердечна кухня, ситий татош. Це досить потужна дитяча платформа, срібний татош, де діти можуть всіляко не тільки бути пасивними спостерігачами, а і брати участь у сердечних забавах, які ми передбачили для дітей. Приїхали реконструктори з Угорщини, котрі приймають активну участь у боях. І це нас дуже зрадувало, бо до сих пір у нас були тільки музиканти. Угорці і справді вперше відвідали фестиваль. Спонукала їх сюди приїхати тема їхнього дослідження та реконструкції. Вона частково збігається з тією, якою займається клуб історичної реконструкції Орден Святого Миколая. Ми репрезентуємо період правління короля Жігмунда в Угорщині, тобто 15 століття. Щодо середньовічної кухні, то неважко здогадатися, що ні звичних картоплі, ні томатів, ні паприки не використовували. Але там, де є багато м'яса, це не стане на заваді, кажуть кухарі ситого татоша. Копчені ребра готуємо. Справа в тому, що зараз тільки набирає обертів стара забута метода приготування шляхом гарячого копчення відразу на стіл. Да? В середні віка це було дуже поширено, тому що м'ясо було різного, з різної якості, різних сроків зберігання. Окрім копчених ребер, смакували і сигединським, різноманітними капустяними салатами, домашньою ковбасою та чечевицею. Від охочих не було відбою. Проте більшість відвідувачів все ж таки прийшли сюди побачити видовищні бугурти, і лицарі їх не розчарували. Пекельні зіткнення, яскраві бої до останнього та нестримна жага до перемоги. Бій! Ну що, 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 ще дотисни ветер! До речі, на фестиваль приїхали і учасники української збірної з історичного середньовічного бою, які нещодавно завоювали золото на чемпіонаті світу «Битва націй», що проходив у Барселоні. Принципову перемогу над росіянами хлопці здобули важко, проте заслужено. Справлялися добре, збірна була дуже гарно підготовлена, всі просто неймовірно жадали цієї перемоги. Тобто я бачив, як бійці просто ногами прогрібали пісок до початку бою. Всі хотіли там в чергу вставали, щоб вірватися в стрій противника. Тобто, ну, гарно спрацювали всі хлопці, добра тактика була вибрана, гарно надихали бійців. Ну, тобто перемога повністю заслужена була. Ми розуміємо, що любий супротивник – це є така сама людина, як і ми самі. І немає сильних та слабих супротивників. Є тільки бійці різних збірних, які мають між собою якби сражатися та перемагати. Могло скластися враження, що середньовіччя славиться тільки лицарями. Насправді, окрім них, в той період було чимало інших верств населення. Наприклад, міщани. На фестивалі було чимало історичних реконструкторів якраз цього суспільного стану. Вони розповідають, одяг та його елементи, як виявилося, завжди слугували ознакою статусності в суспільстві. Костюм міського жителя кінця 14 століття орієнтовно. Він складається з досить цікавих елементів і можу їх показати. Власне, це так звані шоси, тобто зараз ми назвали би їх чулками.
От вони кріпляться до бре, тобто нижньої спідньої білизни. Крім того, є каміза, це сорочка, котра зараз на мені, зверху на неї вдягали більш теплу коту або котарді, це вже залежало від статусу. Ну і, власне, все це показувало те, що означало статусність. Відвідувачі на таких дійствах, окрім яскравих вражень, отримують можливість зробити ще й досить оригінальні фото. Проте на камеру діляться більше емоціями. Б'ються, фехтують, і танцюють, і дуже хочуть в тому участь брати. У мене тато лицар, мама лучниця. Я хочу також стати лучницею. Та в мене є ще менший брат, він теж хоче стати лицарем. Я їду для того, щоб побачити і відчути незабутню атмосферу середньовіччя. Це одяг, їжа, це танці, музика середньовічні. Ну і, звичайно, атмосферності святу надавала автентична музика.